повний. Небезпечний день, життєвий потенціал на дуже низькому рівні. Проблеми будуть постійно нагадувати про себе, підштовхуючи до непродуманих дій. Утримайтесь від кардинальних рішень і активних дій. Постарайтеся не призначати на першу половину дня важливих зустрічей. Вам буде вкрай складно домовитись з партнерами та колегами. Тельці. Напруга сьогодні може зрости до межі, так як ви отримаєте погану звістку. Ваші близькі намагаються з усіх сил підтримати вас і роблять це так успішно, що будь-яка неприємність буде сприйматися вами досить спокійно. Уникайте темряви. Близнюки. День початку будь-якої важливої справи. Можливо, вам пощастить вирішити проблеми, які не покидали вас впродовж останніх днів. Визнання і успіх вам гарантовано в тому випадку, якщо ваші вчинки будуть засновані на реальній оцінці того, що відбувається навкруги. Раки. Якщо ваші дії будуть носити непередбачуваний імпульсивний характер, то події зовнішнього життя не раз поставлять вас в глухий кут. Не варто розширювати сферу діяльності, не все буде виходити. Вам треба відпочити і уважно поставитися до свого здоров'я. Леви. Небезпечний день, поспіх при вирішенні будь-яких питань буде підштовхувати вас до помилок. Несприятливий день для спілкування, взаєморозуміння, бажання знайти компроміс майже відсутні. Надлишок внутрішньої енергії може обернутися гнівом через найменше критичне зауваження на вашу адресу. Діви. Клопоти будуть постійно нагадувати про себе, підштовхуючи до непродуманих дій, до з'ясування відносин з оточуючими та до конфліктів в сім'ї. Ваш життєвий потенціал на низькому рівні. Утримайтесь від кардинальних рішень та активних дій. Не виключно, що саме в цей день загостряться відносини з близькими людьми. Терези. Сприятливий день для звернення до начальства або до вищестоящих організацій. Якщо у вас призначена ділова зустріч, бажано здійснити її в першій половині дня. Не слід приймати спонтанних рішень, всі проблеми вирішаться, якщо ви проявите обачність. Скорпіони. Критичний день, не можна будувати довгострокових планів, давати обіцянки. Несприятливими є укладання шлюбів, договорів та угод. Контролюйте свої емоції та стежте за тим, щоб нікого не образити. Не можна відмовляти у виконанні прохань. Стрільці. Займіться спортом, справами друзів та будинком. Велика небезпека травми, агресії або грубості. Будь-який конфлікт закінчиться не на вашу користь. Козероги. Небезпечний день, ваш життєвий потенціал на низькому рівні. Обмани, ілюзії в партнерських відносинах, недовірливість або образливість можуть стати причиною різких необдуманих вчинків. В особистому житті не виключені розчарування. Водолії. Можливо, сьогодні вам пощастить вирішити проблеми, які не покидали вас протягом останніх днів. Спробуйте реалізувати задумане новими методами або з іншими партнерами. Риби. День випробувань, провокацій та спокус. Тільки від вас буде залежати, що принесе вам цей день – успіх або невдачу. Не чекайте допомоги збоку. Зірки радять остаточно визначитися у виборі партнера. У цьому питанні цілком покладайтеся на свою інтуїцію. Це був астрологічний прогноз на 18 серпня.